Ми вимагаємо припинити згортати демократію в Україні. Ми вимагаємо припинити масове порушення прав людини і закону як такого. Ми вимагаємо свободи слова і свободи висловлювань для кожного у цій державі. Ми вимагаємо усю ФСБшну нечисть промосковських посіпак викинути з нашої держави, поки цього не почали робити ми. Ми вимагаємо припинити ржачненькі висловлювання про наших героїв. Ми вимагаємо припинити знущання над пам'яттю Майдану і над нашими захисниками. Сьогодні, я думаю, ввечері нам розкажуть, що в нас було не більше 10 людей тут. Я, звичайно, всі проплачені наперед. І всі з Волновахи завезені. Я бачу, що тут бракує камер дуже багатьох телеканалів. Тому, шановне товариство, давайте свій інформаційний бій проведемо. І виставимо стільки інформації, стільки доказів про те, що було. І бажано, хто може іноземними мовами, щоб тут і за кордоном побачили, що разом нас багато, і як ми казали на помаранчевій революції ще, нас не подолати. Разом нас багато, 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 нас не подолати. І ми залишаємо попередження. Останнє попередження. Попередження тому, хто претендує бути президентом. У тебе ще є шанс. Останній з останніших. Тому що знищувати Україну ми не дамо. І перед знищенням України, щоб дати відсіч, об'єднаються усі. Любимо ми одне одного чи не любимо? Сварилися ми чи не сварилися? Але ми будемо єдині, щоб захистити українську державу. Вона у нас одна. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Разом ми сила. Дякую. Згинуть наші боріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що козацького